Друзі, доброго ранку. Сьогодні у нас... Який сьогодні у нас день? Я вже й забув. Четвер? Здається, четвер. Прокинувся. Вчора пересік, фактично, перетнув Апалачі. І продовжую свій відеоблог, щоб ви приблизно розуміли, яким чином, як відпрацьовується... Щось у мене пересвічене обличчя трошки. А, так буде краще. О. Яким чином, да, відпрацьовується? Що там мені хтось написав? Та ж, Баєві, ти продався. Да, я продався, бо всі продажні. Да, всі продажні. Вітаю всіх, всім бажаю гарного настрою. Не зациклюйтесь дуже сильно на тому, що насправді не завжди має такий, якби, занадто сильний вплив на ваше особисте життя. Пам'ятайте, що завжди є ще особисте життя. Так, світло виключити. Ну що, пішли, роздивимося. Я стою на rest area, тобто це де можна зупинитися. Переключу зараз камеру. Мотор можна виключити. Він вже прогрівся. А я чекаю ще дозволи, щоб їхати через деякі штати. Вага дуже велика в мене. Так це виглядає. Приблизно. Хава. Да, весна в Пенсильванії. Як все виглядає? От, а тут була шахта. Тут колись була шахта. І тут стоїть меморіал шахтерам, які загинули. І з тих часів я знаю, що змінили зовсім як шахти тепер. Тепер все це робиться, фактично все. Кар'єри. Робляться кар'єри відкриті. Бо закриті шахти – це сама справжня угольна шахта, така ж, як на Донбасі. Прямо тут, під цим камнем, внизу, загинуло 37 людей. А це, як я розумію, головні донори для того, щоб встановити цей меморіал. 95-му році його встановлено. Так от він виглядає. І імена шахтарів, які загинули.
давайте зайдемо внутрі. Тут є публічні туалети, безкоштовні, звісно. І тут є, я вже подивився, просто я ходив вранці, маленька виставка. Morning. Тут показується три епохи. Дуже давно. Потім 60-х роках. І це вже було більш сучасно. І тут на дисплеї особисті речі. Тих, хто загинув. Шматки вугілля, можете побачити. Ось він різного виду, антрацит. Ось такі ліхтарики були. І вже готуємося до Пасхи. Бачите, вже зайченятко поклало яєчки. Ну, вони повинні бути сховані. І тут можна подивитися дистанцію до різних містечок. Ну, це все невеличкі містечки, але, наприклад, Харрісбург, це де була, як то кажуть, корінний перелом в громадянській війні. От приблизно так це все виглядає. Вітру майже нема. Це повинен бути прапор в Пенсильванії, на щось там не дуже. Ну і також вам нагадують посміхатися. Вам нагадують посміхатися, тому що ви знаходитеся в Пенсильванії, в штаті Незалежності. Саме тут була проголошена незалежність молодих американських колоній від Британської імперії. Саме тут люди заявили про те, що вони мають право, яке ніхто не має в них забрати, досягати свого власного щастя. Коли заїжджаєш в Пенсильванію, в них ну, раз на 10, на 8 років міняються білборди, які вітають вас, коли ви приїжджаєте. І зараз білборд каже «Welcome to Pennsylvania, pursue your happiness». Ласкаво просимо в Пенсильванію, досягайте свого щастя. Ну, натякаючи на Декларацію Незалежності, бо ці слова з Декларації Незалежності. Ну, так все це виглядає. Це все за кошт штату. Розбудовано, за кошт штату підтримується в нормальному стані. А це є частиною програми Interstate Highway System, яку запровадив генерал, а потім президент Сполучених Штатів Двайт Ейзенгауер, який був командувачем військ союзників під час Другої світової війни в Європі. Він подивився, як в Німеччині керівництво Третього рейху побудувало автобани і зрозумів важливість мережі шляхів для економіки країни. І от, будь ласка, прекрасні шляхи, зона відпочинку,
ну, всі місця не вистачило, бачите, там стоять внизу траки, то ті, які запізнилися, пізно приїхали, тут все було зайнято, і вони запаркувалися там. О. Я щойно, ну, географічно щойно, по часу, це було вчора ввечері, зараз у нас ранок, перетнув Апалачі, оце позаду мене гори, і перетнув їх поперек, що було не дуже легко з таким вантажем. Цей вантаж максимальний, що моя конфігурація зараз дозволяє мені вести. Ви бачили вчора, як прогибалися дошки. Та прямо зараз видно. Воно стоїть колесо. Якщо заглянути під цей причеп, то видно буде... То видно буде мій. І видно, як дошка аж вигнулася. Подивіться на неї. Це дошка, на якій колесо стоїть не повністю навіть, а лише його частина. Бо колесо частиною стоїть на трейлері, а частиною на дошці. І дошку аж як прогнуло, бачите? Дуже, дуже вага серйозна. 35 тонн. Такий от масик. Я зараз, тут в мене три осі, як бачите, починав я з двох, потім повзрослів і возмужав, і придбали ще одну. І тепер я можу перевозити, це додало мені можливості ще приблизно на 7-8 тонн максимальну вагу, яку я можу перевозити, якби збільшити. О, тепер мені треба буде на траку, на красені. Тут, чому я брав такий довгий, так мені важко всі повороти входити, подивіться. Одна вісь, друга вісь, а отут буде третя. Оце все зніметься, тут буде третя вісь. І коли тут буде ще три осі, то тоді ми будемо брати ще більш серйозні грузи. Ну, не знаю, аби рама витримала. Бо мені не подобається, що вона не подвійна, одинарна. Ми подивимося. Такі от у нас справи. Ця штука висока. Зараз я кину на себе, щоб ви подивилися приблизний масштаб. Ось околесик. Приблизно так. Так що займаємося серйозною справою. Ну що ще я хочу сказати? Не сваріться. Займайтесь чим корисним, я знаю. Я дуже сподіваюся, як і ви всі, що в країні будуть зміни. Я дуже сподіваюся, що в країні будуть зміни на щось більш позитивне. Ну, зрозуміло, що люди йдуть до влади, які є набагато більш сучаснішими людьми, і у цих людей є більш сучасні методи менеджменту держави, що давним-давно вже overdue. Тобто, знаєте, що таке overdue? Це коли книжку взяв в бібліотеки і не здав вчасно. Цю книжку вже давним-давно треба було повернути і здати. Україна... Ще позавчора повинна була мати людей, які хоч якусь клямку мають відносно сучасного менеджменту. Бо це кугутство. Це все, що вони видають за якісь там міжнародні досягнення. Ну, це такі кугути, що ви собі не уявляєте. Це, ну, папуаси. Такі папуаси приходять там на всі ці зустрічі, так всі, люди всі так дивляться. Ну, люди виховані, нічого не кажуть, ніхто ж не буде обсирати. Якби вони були такої ж ментальності, як ці папуаси, то виявляєте, що ви там вислухали. Ну, розумієте, засобів сучасних менеджменту недостатньо. Ще треба, щоб було серце, були добрі intentions. Тобто наміри. Наміри повинні бути добрі. Подивимося, як це все буде. Ця вся маячня, я сподіваюся, ви вже, ну, втомилися від всіх цих закидів.
цих нещасних людей. Я навіть не знаю, де вони взялися, всі ці порохоботи. Це, ну, я пам'ятаю, як було шоу Філа Донахью в 80-якомусь році, ще був Радянський Союз, і почалося якесь потеплення, і запросили ведучого американського телебачення, пам'ятаєте, якого було шоу дуже популярно в Америці. Він був такий знаменитий, що його навіть запросили в Радянський Союз, і він щось там, я пам'ятаю, казав, і стала жіночка така доярка. Ні, то була не доярка, я думаю, навіть доярка б не згадала щось таке сказати. От, і сказала, в Радянському Союзі секса немає. Що вона мала на увазі, я розумію, що, мабуть, щось порнографічне, но бідний Філ не знав, що на це відповісти, розумієте? От. Такі от справи. І оце все відголоски тої жіночки. Це все ці відголоски. Боже, а що тепер буде? Я навіть серед своїх друзів деяких помітив, да? Дехто з Чехії, да, написав пост, де він вказав, що Боже, у нас суспільство розколюється кожного разу, може нам до іншої форми правління якось перейти. Та ні, друже, це розкумарся, це демократія називається. Це нормально. Американське суспільство таке ж саме було 2 роки тому. Це нормально, це люди обирають, яким шляхом піде країна. От і все. Це абсолютно нормальне явище, як ви думали? Ні, ну можна Білорусі зробити, і буде батько якийсь сидіти там і розказувати, що до чого. То таке діло. Дуже страшно мати невідому свободу, да? Свобода, вона завжди асоціюється з невідомістю. Незрозуміло, що буде далі. Рабство, воно завжди затишне, стабільне, правильно? Це було опитування, як ви ставитесь до сексу, да? О, пані Ольга знає краще за мене, бо я не дуже там відслідковував. Погода, звісно. Клас, трошки хмарки. О, а там далі, давайте пройдемося. Ай. А тут далі, я бачив, стоїть щось теж дуже велике. Давайте прогуляємося. Бачите, як стабілізатор класно працює. Ідеш собі спокійно, а воно навіть не здригнеться, і глядачу приємно дивитися. Так, 5 стабілізаторів ми відправили в легіони. Треба їх знайти, де вони там вже поділися, і застосовувати. Бо інформація – це ключ. Інформація повинна у людей бути. Наприклад, зараз будуть поздоровляти дітей, треба брати з собою девайси і все це показувати. Ось, дивіться, все везуть щось. Я взагалі не знаю, що це таке. Я бачу, що трейлер той же самої фірми, як і в мене, але це... Зараз відійду, щоб мене тут не збив ніхто. Подивіться на це чудо. Бачите, яке воно довге? Це все робиться для того, щоб вага розподілилася на багато вісей, щоб не розбивати дорогу. Є спеціальні державні регуляції. Причому не просто державні, в кожному штаті свої регуляції. В кожному штаті вони знають, якби міцні стоять своїх доріг, і в кожному штаті дехто сильно матюкається з моїх знайомих, щоб чому все не однакове? Я кажу, тому що ви мешкаєте в Союзі. Ви не знаєте, що ви в Союзі живете? Вони, як? Що, Радянський Союз? Ні, кажу, це не Радянський Союз, це капіталістичний Союз. Ну це називається Союз, бо кожного року президент робить State of the Union Address. Звернення з приводу стану Союзу. Так це перекладається, бо це є союз, співдружність різних країн, бо штат, state, це є країна, хто не знає, це не область. State – це країна, причому вони навіть різні методи правління мають. Пенсільванія – це Commonwealth,
А Теннессі – це республіка. Бачите, як цікаво. Скільки всього нового можна дізнатися. Так от, в кожному штаті регуляція різна. І от людина заїхала в штат Пенсільванія, і я думаю, в неї тут щось трошки треба дооформити. Тому відчепився і поїхав так званим бабтейлом. Бабтейл – це головастик, да? Це коли трак відчіпляється повністю від трейлера. Подивіться на ширину цієї штуки, вона дуже широка. І зрозуміло, що він її везе лише й виключно з ескортом. Бачите, наскільки воно ширше? Ескорт іде попереду машина і позаду, іноді навіть в деяких штатах навіть з поліцією, щоб це провести. Бачите, яке величезне якесь промислове обладнання. Для того, щоб це обладнання працювало, да, для цього що треба? Мережу сучасних шляхів. А ці залізні дороги, хто може думає, от у нас залізні дороги, що Сталін будував, да? Ні, це не піде. Бо ця штука повинна потрапити саме туди, де, може, залізної дороги немає. Тоді буде ефективна економіка, а так вона ефективною не буде. Давайте походимо, подивимося, що це таке. Це цілий якийсь тут шматок якогось цеху. На вигляд якийсь могутній компресор дуже. Enerflex. Це щось пов'язане, я думаю, з нафтовою промисловістю. На вигляд якийсь дуже міцний компресор. От. І бачите, як тут зроблено. Тобто стоїть таке ж сідло, як в траку. Ось де філіжанка, оце сідло. Тобто, якщо б без цієї частини, то прямо це чіплялося би на трак. Прямо цієї частини. Ну, тому що треба ще більше розвантажити. Додається три осі і йде екстеншн. Продовження. І ось цією частиною буде чіплятися тепер до траку. Розуміло? Да. Серйозна штука. Бачите? А от стоїть, вчора я проїхав, вона ще стояла. Поставили, не знаю, скільки тонн він тягне цей. Excel Specialized. Це той же самий виготовник, що в мене. А, де тут його прочитати, не знаю, десь. Excel Transport Machine. Манчестер, Айова. Да, він в штаті Айова виготовляється, цей трейлер. Тут вже він ламався, я бачив, щось варили. Щось таке щось ставили, чи його хтось підбив, і він зламався. Ну, не бачу поки що. Extend trap. Сто тридцять тонн? Та ні. Ні, ну взагалі, да, він в тонах завжди вказує. 130 тонн він може тягнути. Нічого собі. У мене 70-ка, тобто в мене тягне 35 тонн. Ні, зачекайте, щось я плутаю. 130 тисяч паундів. 130 тисяч паундів. 65 тонн приблизно він розрахований. Добре, бо щось я злякався, щось дуже багато. 65 тонн цей трейлер розрахований. А мій трейлер розрахований на 35 тонн, який, до речі, я і тягну. От. Ну, можна трошки більше, вони з запасом йдуть, як правило. Якщо додати третю ось до траку,
то я зможу піднімати. Я зможу піднімати десь 42 тонни. Непереможні прямою війною через відсутність доріг. Пан Роман, дороги якби важливі, але в сучасному warfare дороги вже не мають такого значення. Зовсім інша тепер авіація і зовсім інші тепер всі доходи. Так що, да, деякі логістичні проблеми можуть бути, але в сучасній війні шляхи трошки уповільнять, але не зупинять якби перемогу або ну, серйозну шкоду. Відстань, да, відстань. Чому Росія, якби те, що Сибір така дуже далеко тягнеться, багато часових поясів. Сполучені Штати Америки від побережжя від узбережжя до узбережжя 3 години. А там, я не знаю скільки, 8 годин чи скільки. І основна маса населення мешкає на захід від Уральських гор. Основна маса населення мешкає на захід від Уральських гор. О. Десь я тут зараз примощусь. Чином. От, і що получається? Їм головне захистити себе з Заходу. Саме тому вони завжди, їх політика завжди була, і вона абсолютно виправдана з військової точки зору. Я не кажу про моральну там чи етичну, але про військову воно так і є. Їм треба себе захищати з Заходу. Тому що з Заходу можна нанести відносно швидкий удар прямо в серце економічне та комунікаційне країни. Да? І де менеджмент знаходиться, це Москва, Санкт-Петербург. О. З Заходу вони менше, з Сходу вони менше захищені, але оця, по-перше, гори Уральські, і по-друге, до Уральських гор, щоб дійти і забезпечити діяльність, наприклад, армії, там треба все через Сибір. І Сибір там дуже, там і справді і шляхів майже нема. Там нещодавно вони тільки побудували, відносно нещодавно побудували нарешті перший асфальтований шлях, який веде до Владивостоку від Москви. І залізнична колія. Все, більш там нічого нема. Тобто це все перерізається, якщо ну, руйнується, взривається. Ну, навіть якщо його промонтувати, це занадто тонка жилка для того, щоб цілу армію робити supply, забезпечення. Розумієте? Логістика в сучасній війні – це тут навіть не сучасна війна, тут візьми будь-яку війну. Логістика, постачання – це є одна третина успіху. Пояснюю, одна третина успіху – це постачання, одна третина успіху – це емоційна впевненість військ, впевненість кожного солдата, віра в своїх командирів, віра в своє начальство, віра в свою країну. Це ну, ще одна складова. І третина – це сама боєздатність армії, яка теж є досить важливою частиною. Всі ці три частини – вони абсолютно важливі і не можна мати ефективну силу озброєну без того, щоб були присутні всі три частини. Може бути прекрасне забезпечення і висока боєздатність, тренування, тобто, да, і підготовка бійців. Но якщо вони не вірять в перемогу, то ви розумієте, що це зруйнує все. І будь-якої частини, якщо не вистачає, то це проблема. Українське керівництво прекрасно впоралося з тим, щоб постачання не було нормально. Його немає і не буде. У випадку війни постачання не буде. Вони нічого для цього не зробили і палець у палець вдарити не збираються.
Це перше. По-друге, вони зробили все для того, щоб мораль бійців була досить низька. Досить низька. Бо люди знають, що в тилу зрада, вони знають, що в тилу корупція, що їх жінку, їх дітей можуть образити будь-який чиновник, розумієте? І це не додає. І плюс віра в командирів, віра в менеджмент військовий на досить низькому рівні. Тобто люди вірять в якихось своїх безпосередніх командирів, да, на рівні молодших офіцерів, які з ними там знаходяться. Но в старше командування віри немає. І це ази. Це ази військового мистецтва, які, ну, ці люди, які називають себе менеджером держави, які там, кого ви хочете в головнокомандуючі, да? От, послухайте цих дебілів, це просто дебіли, а не люди. Я серйозно почав задумуватися над психологічним станом багатьох людей, які зараз приймають участь у цій вербальній війні на Фейсбуці. Там серйозно, ну, не всі дома. Це не просто невигластво, це якесь воїнствуюче невигластво. Це людина ще й пишається тим, що він невиглас, розумієте? Коли починають розказувати, ви що, ви хочете такого головнокомандуючого, як Зе? Та ні, не хочу такого головнокомандуючого, як По. Ви що, ви що? Клоун? А кондитер? Я вибачаюсь перед всіма поважними людьми, які там роблять випічки, да, торти, там, цукерки. Ну це кондитер в самому найгіршому сенсі цього слова. Який це головнокомандуючий? Напруження ситуації в Іловайську докладали вже майже тиждень. Він проводить парад радянський. Отаке воно всьому, і в міжнародній політиці, і в економіці. Ви наслухались казок про армію? Я думаю, що тим, хто в армії, ці казки, чому армія так голосувала за Зеленського? Бо їм казки розказувати нема сенсу, вони це все там на місці бачать. Абсолютно, абсолютно це свідома робота проти України. Абсолютно. Яка війна? Це для простих людей війна. А в них все нормально там. Ви їдете в Європу, вони в Австрії, в Іспанії, вони своїми російськими друзями, як нічого не бувало. Як нічого не бувало. Тільки оглядаються, щоб ніхто не сфотографував, там не схопив, як то кажуть, на гарячому. І все. В них все нормально. Це у вас війна. Тому це, вибачте мене, на букву Б повинно закінчуватися і швидко, і чітко, і все. Оце розмивання етичних стандартів. Це розмивання етичних стандартів, яке потім воно відображається на боєздатності Збройних сил України. Це, якщо це хтось не розуміє, хтось починає розказувати, ну ви послухайте цих ідіотів, цей Карл Волох, да, що, ну, ми настільки геніальні, що ми корупцію навіть повернули в таку сторону, що вона тепер допомагає армії. Корупція допомагає армії. Ти б ще сказав, саботажники і шпигуни допомагають армії стати краще. Ідіот. Ідіот. Та подивіться на їх руки. Вони що, працювали колись в житті? Ви коли слухаєте ці всіх, ну, мастерів, да, як всесвіт повинен працювати, дивіться на їх руки. Воно ж в житті, окрім зачотки своєї, нічого в руки не брало. Вони всі пішли в мусора, в прокурори, там, будь-кого, аби не працювати. І за ваш рахунок. Може, я звучу зараз по-більшовицьки, але вибачте мене. Но люди, які щось роблять і щось створюють, вони повинні диктувати умови свого власного життя. Всі інші, повторюю, обслуговуючий персонал. А вони поводять себе по-іншому. Вони думають, що вони пани, а ви кріпаки. Так вони для себе вирішили. Це у всьому. Як вони не цінять життя українців, як вони цих солдатиків нещасних, вони що, їх рахують? Геращенко мені каже, коли я поняв, по всім даним, вся інформація, яку я отримав, знаходячись в Аризоні, я зрозумів, що тим, хто залишився в терміналі, ну там все, там безвихідне положення, розумієте, там все. З Геращенко тоді спілкувався, бо Геращенко, йому треба було, якби, як я розумію, ну, мати друзів в Америці, все таке. Він зі мною спілкувався тоді, над тими спілкувалися там і по скайпу, як завгодно. Я йому дзвоню і кажу, Антон,
слухай, там людей треба, ну, негайно звідти забирати. Я розумію, що в них там героїчний настрій, що вони готові триматися до кінця, але не треба тут створювати Брестську крепость героїв чи ще щось. Все. Все. Вони оточені з усіх боків, закладена вибухівка. Мені мої шпигуни на тій стороні вже доклали, що все, там вже вибухівку підвезли, все заклали вже. І відповідь Антона Геращенка, який, як я розумію, себе вважає паном, а українців звичайно кріпаками. Його відповідь, яка мене настільки шокувала, американці, мене ще в Україні не було. Ще я не прибув в Україну, ще я не побачив все це на букву Б. Да? І от мою американську ментальність шокували його слова. Він сказав: Рустам, що ти переймаєшся? Ти думаєш, їх там що, 500? Їх там всього 50 людей. І я не знайшовся, що йому навіть сказати на це. Тобто, якщо там 50, то це... От 500 було б, вже там щось можна було б думати. А 50, та, що вони є, що їх нема. Він навіть, ви розумієте, він навіть не зрозумів, що він щось, ну, що в цьому щось не так. Сергій Кириченко. Яка пуста болтовня? Скажи мені, будь ласка. Сергій. Дай, ну, я подивлюсь, ти на девайсі. Сергій, вийдеш в етер чи ні? Давай з тобою поспілкуємося півгодинки. Розкажи мені, яка пуста болтовня? Що ти маєш на увазі? Що треба робити? Що треба робити? Я бачу, що цієї болтовні ще треба дуже багато. Бо дуже багато людей починає казати, мене буде плющити і ковбасити від Порошенка, але... І починається це українське але, і пішли голосувати за Порошенка. Дозволи на камінь на покори зібрав. Юлія Федоровна, ну не ображайте Сергія. Ну, полонених по Донецьку, це... Так, мені вже повідомили, що дозволи отримані, можна починати рух. Сергій, от бачиш, в чому різниця між нами? От я до тебе не прийшов на сторінку. От дивись, я тебе критикував за те, що ти російську мову використовуєш, да? Чому? Не тому, що я тобі забороняю використовувати, або я вважаю, що ти не маєш права там її використовувати, ні. А в тому, що коли ти користуєшся російською мовою, мовою ідіотів та брехунів, ну, не всі, хто використовує російську мову, знову, правильно мене пойміть, є ідіотами та брехунами. Ну, російська мова – це мова ідіотів і брехунів. Це мова людей, які вбивають 20 мільйонів власних співвітчизників і називають це дорогою в світле майбутнє. Таке можуть сказати тільки ідіоти. І кількість брехні, яка російську мову розповсюджувала за останні 150 років, я думаю, що там навіть не треба це обговорювати. І ти, коли цією мовою користуєшся, в тебе в голові теж починаються здвиги. Ти починаєш вважати щось погане нормальним. Бо ти звик до нього. Бо коли воно кожен день, ти вже сприймаєшся як нормальне явище. Те, що від чого хочеться блювати людям на Заході. Наприклад, росіяни і ті, хто користується російською мовою, вони вважаються за нормальні. Ні, мова винна. Мова винна. Мова винна. Бо люди, які користуються мовою, повторюю, ідіотів-папуасів, вони становляться ідіотами-папуасів. Судя по реакції ваших фанатів, ужас, що у них на душі. Вони всіх ненавидять. Пан Сергій, ви, я так розумію, вже за Порошенка зібралися голосувати, чи що? При чому тут мої фанати? Я що, футбольна зірка якась, щоб в мене фанати були? І що значить, вони всіх повинні ненавидити? Вони ненавидять тих? Рустам, ти нарушаєш закони України? Які саме? Вау, вже як біла балаклава, ну мені казали, що ти працюєш на мусорів, Сергій. Ну я не буду тобі казати, докажи, що ти не підарас. Я цією російською маячнею займатися не буду. Ну ти зараз до мене звертаєшся, ти до мене звертаєшся як мусор. Читай статтю 10 Конституції України. Да, я знаю цю статтю. Я тобі не забороняю користуватися російською мовою. Я тобі пояснюю, чому. Використання для українця російської мови має погані наслідки. Тому що українець,
який є взагалі по дизайну, по задумці європейцем, становиться азіатом, коли він користується російською мовою. А в азіатів зовсім інше відношення до цінності людського життя, до поваги до особистості, до поваги до чужого майна. Азіати все крадуть, якщо ти не знаєш. Ну, насамперед московіти, да? Щось красти, збрехати, це їхнє. Я вважаю, це не є українське. Українців занурили в це під час окупації України цими азіатами за багато десятиріч або сторіч. І ось я про що кажу. І я рекомендую вийти з цього так званого культурного пространства. Ну я не можу зараз, в тебе зникла іконка, Сергій. В тебе зникла іконка, ти переключився на комп'ютер, мабуть. Я тільки можу, коли ти на мобільному девайсі тебе підключити. В тебе була... I want to know English well. Want, яке ти написав, пишеться з апострофом, і це означає will not. Я не хочу, ти маєш на увазі. А I want пишеться через букву A. Can you help me? Ну, я не буду займатися приватними уроками англійської, вибач, Ігор. Для цього є люди, які на цьому... А ще краще, слухай, візьми, почни подорожувати, і твій англійський покращиться. Або знайди собі дівчину-американку. І ви будете на андроїді. Ну, не знаю, Сергій. Чому ти кажеш, що я порушую статтю 10? Я тобі пропоную, я тебе не змушую. Ти хочеш розмовляти російською мовою? Розмовляй. Якби я тобі сказав, я тобі забороняю розмовляти російською мовою, тоді б я порушував статтю Конституції. От нащо ти кажеш те, чого я не роблю? Оце є неправдою. Ти звик до неправди. Ти звик взяти те, що я сказав, на 5%, переробити це в 100% і вже видавати це, начебто Ташбаєв усьо 100% робить це. Ні. 5% так є. 5% я проти використання російської мови масою, такою масою українців. Будь ласка, вивчайте її як якусь екзотичну мову, для того, щоб ознайомитися з творами Булгакова на мові оригіналу, наприклад. Ну коли ви всі новини читаєте російською мовою, то там половина йде з крапка .ru. І коли ви читаєте цю нісенітницю, коли заголовок не відповідає змісту, оце перше. Ви навіть не помічаєте цього. Ви навіть цього не помічаєте. Коли заголовок статті, зверніть увагу, скільки разів, заголовок статті, особливо на інтернеті, не відповідає змісту статті. Ви вважаєте це нормальним? На Заході це не сприймається. На Заході це ганьба, їх ніхто не читає, вони глохнуть, банкрутяться і закриваються такі видання. А у вас вони процвітають. Бо вони брешуть, і ви прете з цієї брехні. Бо ви самі звикли брехати, бо вас так привчили вже, навчили. І це робиться завдяки засобу комунікації. Цей засіб комунікації є російська мова. І, на жаль, українська мова, яка, да, мова вільних людей, українські ці засоби масової інформації дуже багато перейняли. Це все треба чистити. Чому ти в Америці не пред'являєш претензію рускомовним? Яким? У мене їх тут немає. Я з ними не спілкуюсь. Вони, до речі, які претензії я до них можу пред'явити, коли його зараз, якщо зупинить поліцейський, він повинен пояснювати свою поведінку англійською мовою? Сергій Кириченко. Якщо його поліцейський зупинить зараз, він повинен пояснити свою поведінку, свої вчинки англійською мовою. Якщо він їх не пояснить, я вам даю 1000% на те, що він отримає штраф. І він заплатить гроші свого гаманця за те, що він не одосужився вивчити мову країни, де він мешкає. А в Києві зупиняють людину, і вона російську мову починає там щось пояснювати. А поліцейський, я вважаю, український, повинні казати, а ми не розуміємо, що ви маєте на увазі. Ось вам штраф, прийдете в суд, наймете перекладача і там будете розказувати. Ти бачиш, стаття 10 Конституції України. Ніхто 10 статтю не порушує. Просто кажуть, ті, хто читає російськомовні новинні джерела, самі становляться ідіотами. Хто? Поліцейські визвуть переводчика? Сережа, розслабся і не придумуй за мене те, що тут відбувається. Я тут 23 роки живу, а ти тут дня не був.
будеш ти мені розказувати. Визови тебе переводчика. Ти бачиш, як звикли вже до демократії. Don't take everything for granted, як кажуть американці. Водійські права – це привілегія, не право. Бо щось... Це... Знаєш, кого ти мені нагадуєш? Ти мені Дзиндзю нагадуєш, як він там бігав по Чехії в тому готелі і кричав «Визовіть поліцію, визовіть поліцію!» Тому його вчили, що таке приватна власність і як себе поводити на приватній власності. Ти бачиш, звикли до комунізму і кричати «Міліція!» Ага. Міліція, міліція. Буде вам міліція. Міліція, да? Хулігани зріння лишають. От для цього треба знати російську мову. Визовуть переводчика. Тобі визовуть переводчика тут, да? Очікуй. Оце наслідки російської мови, Сережа. Не знаєш? Коли російськомовний не знає, він ніколи не визнає, що він чогось не знає. Він починає вигадувати, щоб, не дай Боже, показатися не таким розумним. Ось про що я кажу. Виходьте з цього простору, ідіотів, і перестаньте бути папуасами, які самі себе вмовляють, на черговий геноцид, як правило. Ні, Сережа Кириченко у нас не дурний. Він у нас занадто багато цих посилань російською мовою начитався. І тепер він демонструє так звану логіку. Сергій, візьми, знаєш, що ти можеш зробити? Ти можеш вийти і знову зайти в етер. І може в тебе з'явиться іконка, я знаю, що ти хочеш поспілкуватися. З задоволенням з собою поспілкуюся. Громадяни України, да, можуть спілкуватися будь-якою мовою. Всі, хто знаходиться в Сполучених Штатах Америки, я знаю просто Конституцію України. Я теж знаю Конституцію України. Я теж знаю Конституцію України, яка написана чомусь на російську мову, а українською. Сергій, що за тема? Що за несправедливість? Чому вона російською мовою не написана, правильно? О, давай. Зараз буду тебе додавати. Підключаю слухавки, бо... Ну, як це не звертаєте увагу? Зачекайте. У Сергія є своя думка з цього приводу. Ми ж не будемо просто там брати і обзивати одне одного, бо це не є правильно. Ми будемо на цю тему розмовляти. Сергій вважає, судя по його реакції, що я не правий відносно мови. А я пояснюю, що всі, хто користується цією мовою, поводять себе, ну, як мінімум, як ідіоти. От і все. Сергій, вітаю. Вітаю. Да, щось я тебе ледве чую. Дай на... Ну, в мене все на максимумі. А у мене теж на максимумі. А що так погано чутно тебе? В тебе там що? Мотор працює чи це... Ні, заглушена машина, стою в одному місці, от, стою біля сіті. Ага. Окей, розкажи мені, будь ласка, яким чином я порушую статтю Конституції, бо я... Тобі не забороняю користуватися російською мовою. Я не сказав, що ти не маєш права нею користуватися. Я просто пояснюю, на мою думку, технічну сторону цієї проблеми, що коли ти читаєш, бо тобі зручно користуватися російською мовою, правильно? Ти тоді читаєш, як правило, ну дивись, ти вранці береш... Ти вранці береш каву, да, починаєш читати новини. Якою мовою ти читаєш ці новини? Англійською, українською чи російською, як правило? Смотри, я, якщо візьму газету, я буду її читати замечательно на українській мові. Взагалі, у мене ніяких не буде ні проблем, нічого. Спілкуватися, мені от важко на українській мові чого? Тому що у нас російськомовний город.
Це раз. По-друге, скажімо так, телевізор я не смотрю в основному, чтобы язык, как говорится, оттуда слышать. И большинство даже по телефону общения я получу. За эфир почему? Так, на жаль, щось... Слышно? Да, да, Сергій, да. Повтор, будь ласка, повтор, бо якийсь зв'язок такий поганий дуже був. Я говорю, нет практики, постоянной, ежедневной практики, чтобы я мог постоянно, ну, скажем так, отрабатывать язык. Спілкуватися просто на службі я не хочу, тому що це буде виглядати, ну, смішно. Ну дивись, вот, дивись, ти от зараз кажеш сентенції українською мовою, і вони абсолютно нормально звучать. Я вивчив українську мову за півтора року. Я вже після цього вже рік, як її використовую. Ну так, я розговорився своєю дружиною, вона мені дуже багато допомагала. Мене друзі поправляють дуже багато, якщо я кажу щось неправильно. І я розговорився за рахунок, скажімо так, етерівців. Коли я почав робити ці етери українською мовою, я якось сам розговорився, хоча багато русізмів, багато людей мене якби поправляли. Тут не йде мова за те, що ти зобов'язаний розмовляти українською мовою. Тут йде мова за те, що якщо ти користуєш як зручну, насамперед, як зручну російську мову, ти підпадаєш під вплив. Знаєш, кажуть, з волками жить, по вовчі вить. Правильно? Десь ти знову завис трошки. Ти почув мене чи ні? Да, почув, да? От. Як кажуть, з вовками жить, по вовчі вить. Дивись. Російською мовою журналістики чесної не існує. Ти зі мною погоджуєшся чи ні? Там просто не існує журналістики чесної. Вони починають для того, щоб було побільше кликів, да, побільше рекламку запустити. Ну, на інтернеті, наприклад, да? От подивись, на Ютубі пишуть якийсь страшний заголовок, який думаєш, ну все, сенсаційна новина. Починаєш дивитися, і зміст того, що вони дають, не відповідає заголовку. Тобто це вже обман. Тебе обманують, да? Це називається кликбейт. Коли якусь гарну полуголу дівчину ставлять, да, а починаєш дивитися, а там про якісь трансформатори. Ти розумієш, про що я кажу? Таке явище, наприклад, є, наприклад, і в інших країнах. Но у росіян і людей, які взагалі з цього простору мовно, це мовний простір, ну немає значення там, це може Киргизія навіть бути, хто там цією мовою користується. В них брехня доведена до такого стану, до такого рівня, що на неї люди не звертають уваги. Тоді люди, які користуються цією мовою, розумієш, оці всі псевдоаргументи, наприклад, один з псевдоаргументів, якщо ви не проголосуєте за Порошенко, то це 100%, що прийде Путін. Ні. Насправді є дуже багато опцій. І у людей ці опції крадуть так званою псевдологікою. Людям кажуть, ні-ні, у вас вибір тільки так чи тільки так, інакше бути не може. Що є брехня. І люди на це ведуться, бо вони звикли до цього в російськомовному просторі. Розумієш? Смотри, ну, з одної сторони ти в чому-то прав. А з другої сторони я тобі от просто задам вопрос. Почему в Швейцарии, и не только в Швейцарии, живут люди, четыре, да, языка, и оно так им не мешает? Не мешает вот людям спілкуватися на той мові, на якій они спілкуються. Дивись, а Швейцария не є єдина країна. Ти знаєш про це чи ні? Сергій, ну жаль, що такий зв'язок поганий. Ти знаєш, що ти якраз потрапив зараз в бджолине, як то кажуть, знаєш, вулик. Бо я якраз зараз вивчаю систему прямої народної демократії Швейцарії. Швейцарія складається з 26 незалежних країн під назвою кантони. Вони, кожен з них має право вийти з складу Швейцарії будь-який момент часу. Вони можуть проголосувати і вийти з Швейцарії. Україні це не відноситься. Чому? Тому що ми заявляємо про Україну як неділіму, да? Соборну.
де ніхто не має права займатися будь-яким сепаратизмом, бо у нас країна повинна бути територіально цілісна. Те, що Швейцарії вже 250 років існує, ні, не 250, вибачаюсь, після наполеоновської епохи, в них почався цей процес, після наполеоновських війн, в 15-му році була в них якась там конференція в Європі, яка визначила. І оця метод прямої демократії в них працює приблизно 150 років. Швейцарія складається з незалежних країн, які можуть будь-який момент відійти. Вони не хочуть відходити, це вже інша справа, розумієш? Їх якби це влаштовує. Тому в них є чотири мови. Одна з мов є стародавньою, яка ще з римських легіонів, які там розташувалися табором колись, розумієш? Її послухати, вона дуже схожа на італійську. Це стародавня латинська мова, якою розмовляли римські легіонери. Вона сьогодні в чотирьох кантонах вона застосовується. Ну ти розумієш, ти проводиш паралелі, які не паралельні Україні. А чому вони не паралельні? Ми самі ці паралелі повинні створювати. Понимаєш? Чому вони давай не паралельні? От подожди, смотри. Да. Давай говорити. Я когда приезжаю на Западную, да, вот на Западную Украину, я приехал во Львов, например, или там я ездил там в Закарпатье, я с людьми пообщался, там поспелкувався там пару дней, да, и уже я размовляю украинской мовой, и уже у меня она, знаешь, льется, самому приемно, чувствуется. Вот. Зараз, если мне тут комфортнейше размовляти российской мовой, то яка різниця? Ну яка різниця? От будь ласка, підкажи. От. Ну різниця, я бачу, дивись, я бачу в тому, що, наприклад, уяви собі, що роблять диверсію, да, таку, ну, таку тупу диверсію, да, як часів там Другої світової війни. Да, летить літак і розкидує листівки. Листівки російською мовою. Розкидують ці листівки над західним, над селом в Західній Україні і над селом в Запорізькій області. Де ти, як ти вважаєш, де більш уважніше ці листівки прочитати? Завісно. Не почув, так? Да? Сергій, не почув, так? Да? Зависло, я трохи не почув, но я тебе скажу, если даже кидают эти листовки на Западной и у нас тут в Запорожье, я всем посоветую, знаешь что, собрать их и в летний туалет, если у кого есть летний, знаешь, на поселках, в летний туалет, в карманчик, чтобы потом по нужде, когда сходил, брать и подтираться. Вот и все. Ну, це ти порекомендуєш. А багато людей, які читають російські новини постійно, да? Або дивляться, щоб подивитися телевізор російською мовою, вони будуть більш уважніше читати. Дивись, ти казав про швейцарів. Ну, чомусь франкомовні кантони Франція не прийшла своїми військами. Німецькомовні кантони не прийшла Австрія своїм німецькою мовою, яка має загальний кордон з цими кантонами. Розумієш? А в Крим та російськомовні області України прийшли люди зі зброєю. Вони не прийшли в Львівську область, вони не прийшли в Тернопільську область, вони прийшли в російськомовні. Оце повинно, нам треба, дивись. Ні. Дивись, стає... Це не це. А за чого? Це случилось не це. Це тому, що просто ці області граничать там. От із-за чого це случилось. Ну це давай теж, да, це, ні, ну цей аргумент теж приймається, я погоджуюсь з тобою. Смотри, що... Запорожье, да, знаходиться поодаль від російської границы. Дніпропетровська область поодаль знаходиться. Но когда здесь попытались, тоже у нас было, если знаешь, у нас была такая ситуация, что тут пытались у нас сепаратисты заехать флагами совсем. Ну, и закидали яйца. И все, на этом все закончилось. Точно так и в Днепропетровске. Никому не дали зайти. В Харькове тоже пытались. Не дали никому зайти. И везде. Ты же знаешь, что это происходило. Это все не из-за того. Из-за того, что просто Донецк и Луганск. Я просто занимался много лет углем. И поверь мне, когда был в управлении страной, скажи мне, Янукович. Янукович. Да. Никто не поверит, за кого там тогда люди больше голосовали. Я вам скажу за кого. За Юлю. Вот не поверите. Шахтеры. Когда был голосовали за Юлю.
Луганськ і Донецьк. Бо не так не подобався. Вони знали, що Янукович просто такий якесь, ну, кончене, не те, що треба, так? При Януковичі їхні от эти копанки давили, а когда Юля была при правлении, и она им сделала попускательство там и все, и они, как говорится, нормально. Ну, либерализацию сделала бизнесу малого и среднего типа, да? Да, понимаешь? Вот тебе и все. Тут, как говорится, вот когда конкретно люди ставят даже за язык вопрос, я вам повторяю, если вы хотите, чтобы Украина осталась целой, единой, непоколебимой, прекрасной страной, как мы ее сейчас вот видим, да, ну сейчас мы ее видим немножко разрозненной, потому что нет Крыма, Луганской части и Донецкой части до этого областей. Но чтобы она вернулась в свои границы, чтобы мы не поднимали этот вопрос, а этот вопрос нельзя поднимать, так как у нас 10-я статья Конституции, почему я тебе написал, что да, русский язык и остальные языки, которые являются не украинскими, да, они являются языками меньшинств. Но там четко и понятно прописано, ни в коем разе их нельзя трогать, нельзя их ущемлять. У нас президент Порошенко... Зачекай, яким чином, наприклад, я ущемляю, якщо я кажу, я не забороню вам їм користуватися, я вам вказую, які недоліки, які негативні наслідки має використання вами російської мови. Бо там, ну стільки, ти поняв, там стільки... відсутності логіки, що люди теж становляться, коли вони цим постійно користуються. Ти ж не читаєш постійно Анну Кареніну, правильно? Бо Анна Кареніна – це прекрасний твір, не просто про любов, а почитати, що сталося з Росією після відміни кріпосного права. Там ідеально розписав. Людина – сучасник, і при чому він брав всіх, Товстой, брав всіх персонажей своїх власних знайомих. Там двоюродного брата взяв того, ти розумієш? Оце варто почитати. Ну, коли ти починаєш читати всі ці новини, ну, я звернув увагу, може мені видніше, після Америки, я бачу, скільки там псевдологіки. І до цього ти починаєш призвичуватися, бо журналісти впливають на тебе, на твій розум, на твою душу. Ну, правильно чи ні? Вони є, якби, ну, як то сказати, лікарями душі, да? І ти починаєш звикати, що ця маячня є нормальним явищем. Я, до речі, не кажу, що в українській мові набагато все чесніше. На жаль, дуже багато ці засоби масової інформації, цей інформаційний поток, ось що я про що кажу, він у росіян набрався теж оцієї, ти поняв, брудних цих технологій, брехні і все таке інше. Ну, я вважаю, що джерелом є, ну, як то кажуть, Кремль, да? От звідси це все йде, треба від цього джерела відходити. Від цього джерела відходити і себе захистити можна кордоном, да? Колючий дрот люди натягують, да? У нас з Мексикою стіну вже другу ставлять, бо перша стіна щось не влаштовує, вже другу, розумієш? І мова є теж таким загорожею, якою ти своє хазяйство хочеш загородити, бо барани ходять і топчуться. Ти розумієш, про що я? От подожди, смотри, я тебе зараз просто об'ясню. Ти рівняєш, от знаєш, грішне з праведним. Америка – це економічно розвита країна. Там уже економіка поставлена. Люди живут, давай говорить так, пособия по безработице, сколько у вас там получают люди? Ну, в Аризоне $400 на тиждень, 425 на тиждень. На тиждень. На месяц это 1200, да? Ой, 1600. 1700. Даже 1700 на человека. В семье это уже будет 3-400, правильно? Это прекрасно люди могут прожить, если экономненько жить. У меня мой друг живет просто в Нью-Йорке, в Бруклине. Я тебе скажу, там очень большие налоги в городе, очень тяжело жить, хотя он вроде бы и зарплату не маленькую получает, ну, по нашим понятиям. Вот. Давай Америку не будем сейчас сравнять. Менталитет Америки – это одно, наш менталитет – это совсем другое. Я Чому? Тебе рассказываю просто… Знову завис. Ну, поясни мне, да. Да-да, что-то плавает там в тебе. Сейчас, когда вот у нас такая критическая ситуация, скажем, в стране, когда у нас это сообщение приходит, и оно обрывает. Значит, у нас очень серьезная сейчас, скажем так, ситуация очень плохая в Украине. В чем? У нас так называемый политический кризис сейчас. Потому что вся власть, которая находится при власти, скажем, все люди, которые находятся при власти, им люди уже не доверяют. Никому. Это мы заметили, правильно? Потому что
никто не ожидал, скажем так, из политиков, что выдвинув себя Владимир Зеленский на пост президента, его поддержит такое количество людей. Почему его поддержали? Потому что он новое лицо. Раз. Он человек не заганжированный, он не был в политике, он никогда не был при бюджете, никогда не воровал с него ничего, он зарабатывал своим трудом. Этим он людей берет. И люди за него готовы все идти голосовать. Ну, не все, скажем так. Я вот на своей странице сделал... Більшість, більшість. Скажи, ти готовий? Ти готовий за нього йти голосувати? Конечно. Я в штабі пішов записати. Я теж готовий, да. Я в штабі записався, я член комісії, все як положено. І завтра я буду на дебатах. Ми будемо Прозору. Я ж являюсь учасником ну, проєкту народного Прозора кімната, якщо слышав. Да, вот. Це Яша Осташ там і якісь спонсори, ну, зробили, побудували цю кімнату, я пам'ятаю, да. Не один Яков, там у нас компанія ціла. І нас дуже багато підтримують обичних людей, які допомагають фінансами, щоб ми зараз зробимо вторую кімнату, яка буде їздити по всім регіонам. І ми хочемо, розумієш, що зробити? Ми хочемо переворот сознання наших людей, граждан зробити. Що не треба друг другу цеплятися, розумієш? Надо жить тем, как говорится... Сергій, дивись, я до тебе не чіплявся, я не казав, що я тебе не люблю і не поважаю за те, що ти використовуєш російську мову. Ти оцю, розумієш, різницю? Чому? Я цього не казав. Я казав, я тобі раджу намагатися її не використовувати, бо вона несе з собою негативний вплив на твій засіб мислення. Ти починаєш... Коли ти російською начитаєшся, ти починаєш оперувати тим, що не є логікою. Ось що я кажу. Я не казав, що я тебе за це не поважаю. Я тебе вважаю там другосортною людиною. Чи ти не такий там розумний, чи ти ще щось таке. Но ти попадаєш, коли під вплив того, що розноситься в російськомовному культурному середовищі, ти теж, я по людям це бачу, ну не ти окремо, розумієш? Я ж не казав Сергій Кириченко от такий-такий. Я казав взагалі. Взагалі, я бачу це явище, як люди, які користуються російською мовою, в них логіка якась дуже дивна, скажімо так. Вони починають, ні, ми не можемо порівнювати себе з американцями, наприклад. Зачекай, американцям так же само боляче, якщо там прищемити пальці. Їм так же хочеться їсти, і там же хочеться пити, їм хочеться краще жити. Нас з американцями дуже багато спільного. Більше спільного, ніж різниці. Розумієш? Ми просто... Себе заколисуємо і починаємо оцією псевдологікою. Ну ми не можемо з цими порівнювати. А чому ні? Ми можемо бути не гірше їх, ми можемо бути навіть краще за них. Ну ми самі собі, ти поняв, оці логічні бар'єри якісь вибудовуємо. Ні, смотри, ти зараз перечислив фізіологію. Як чоловік, да, американець, такий же ж, як і ми. Якщо взяти наш менталітет і американський менталітет, це різні речі зовсім. Ну, вообще, я погоджуюсь. Це наслідки виховання із системи освіти. Ти погоджуєшся зі мною? Ну, це не результат економіки розвинутої. Це виховання і освіта. Ні. От якраз це економіки. Я тобі скажу. От послухай, я тебе зараз доведу. Давай. От якби ми зараз, от тут, от, не воровали наші, да, от ці от великі чинуші, а делали все во благо страны, развивали ее. Поверь мне, судячи по Сингапуру, судячи по Китаю, та же Швейцария возьми. Люди, не надо далеко еще ходить, скажи мне, Эмираты, приведу пример. Люди, когда решили, что им надо поднять экономику, они первым делом, знаешь, что в странах, где хотят поднять экономику, что сделали? Убрали налоги. Ну, я погоджуюсь з тобою, що їх треба знищити. Ні, ну, убрати повністю ту армію, то хто, Коломойський буде армію отримувати? Податки треба, щоб армію хоча б мати, захиститися. Ну, Сергій, дивись, для того... Все равно, їх все равно получають. Так от, да, я зараз тебе говорю. Якщо б ми підняли економіку, повірь мені, ніхто б ні на язик би не обращав внимання. Ніхто б не спрашивав, де ти живеш, откуда ти, і що, і як. Почему? Я тебе объясню. Потому что человек, когда вот подходишь к человеку, он замучен, знаешь, я их называю, замученный нарзаном. Подходишь, а он только в голове, он даже с тобой разговаривает, он тебя не видит. И не слышит он тебя. Потому что у него здесь в голове, знаешь, что сидит? Денег, чтобы завтра или сегодня накормить своего ребенка, одеть его, обуть,
дать ему на билет деньги или еще куда-то, понимаешь, в ту же столовую школьную. И человек тебя не слышит и не видит. Сергій, а человек... Сергій, я зрозумів тебе, дивись, дивись. Ти помиляєшся відносно однієї штуки, да? От я зараз її помітив. Ти думаєш, що є якийсь момент насичення грошами, ти поняв, да? Грошами, матеріальними цінностями, там, рівнем життя, коли людина вже після цього перестає бути такою голодною, все. Я з тобою не погоджуюсь. В мене, наприклад, я заробляю купу грошей зараз, і в мене все одно купа фінансових проблем. Я хочу те, мені на те не вистачає, я думаю, як це зробити, як те. Розумієш, ми все одно самі собі наберемо купу проблем. А люди, які заробляють там 10 разів менше за мене, живуть в якомусь там, ти поняв, знаєш, я такий оці, що 60-х років, що курять анашу і сидять в якихось там таборах, що в них навіть електричества немає, знаєш, ну, в них такий засіб життя. І вони щасливі, їм на все вистачає, розумієш? Це від людини залежить. Я з тобою не погоджуюся відносно того, що ти кажеш, що якщо люди будуть більш ситими, скажімо так, да, більш насичено матеріально, то у цих людей тоді не будуть питання про мову вникати, не будуть питання там про те, бо всі будуть бачити, що воно працює, да, і тоді чого там, ну, творити проблеми з того, що не є проблемою. Я не погоджуюсь з тобою, бо є люди, ну, я бачив і в Німеччині, і в Америці перед своїми очами людей, яких набагато вищий матеріальний рівень, все одно є проблеми, все одно їх треба вирішувати. Треба дивитися, як то кажуть, корінь, розумієш? Проблема з російською мовою, повторюю, якби люди, які користуються російською мовою, стільки вже часу витрачали на те, щоб прочитати щось українською, а ще краще англійською мовою, то я думаю, проблем би не було. Навпаки, такі люди, я вважаю, мали би саме широкий кругозор, який тільки може бути, особливо в порівнянні з росіянином пересічним, бо пересічний росіянин знає лише російську мову, правильно? І тому там пропаганда Путіна так може на населення там, наприклад, впливати. Українці, вони нам заздрять. Вони заздрять українцям навіть за ці вибори. Бо, ну, немає в них, і цю заздрість можна почути в голосах навіть цих пропагандонів, цих ведучих, оцих їхніх каналів. Заздрощі можна почути, бо у нас і справді ми не знаємо, чи можуть закінчитися вибори. Правильно? А в Росії всі знають, чим вони закінчаться. Розумієш? І це вже, я вважаю, величезна, величезна здобуток, да, українського суспільства. Ну, на жаль, він не додає там, ну, грошей в карман, да, або чогось там холодильник, але це вже здобуток. Сергій, не порушує Конституцію, не порушує Конституцію і не забороняє я нікому користуватися мовою. Я намагаюся, я завжди порівнював себе в цьому питанні з Фаріон і з Ніцой. Ніцой, вона каже про традиційність української нації. Да? Фаріон, ну там взагалі, ти поняв, да? Там Цербера спустили з ланцюга, і він побіг і кусає всіх підряд. Да? І вона все, що завгодно буде казати на користь мови. Я ж кажу це з більш логічної точки зору. Я вважаю, що люди, які для зручності, насамперед, користуються російською мовою, вони попадають під вплив такого простору, оточує простору псевдологіки. І вони цю псевдологіку до неї звикають, перестають її відчувати і починають її теж використовувати. От і все. І на тобі, до речі, це теж трошки ну, видно було. Не кажу зараз я розмовляю з абсолютно логічною людиною, але я в минулому бачив тебе теж, ти такий робив, ну, псевдологічні, якби, ти поняв, тобто, наприклад, створював дилему там, де її немає, або, ну, як, на чорне-біле, або на біле-чорне. Послухай, я тебе просто хочу задати вопрос. Да, ти, будь ласка. За твой період житті ти колись бував в Ростові, или же в Луганську, там, в прибрежних зонах, да, ну, скажімо, там, в поселках, селах, біля Луганська. От, ілі Донецька область. Я був в самому Донецьку. Один раз в своєму житті я був в Донецьку декілька годин. Я приїхав вранці і поїхав десь в 4 часа дня. Але ну, в сільської місцевості я не був в тих областях. Ну, от бачиш, ти не бачив, да, нічого. Так от тобі що кажу. А я багато років займався углем, вугіллям. Да. Ну, їздив там звідусіль, я розумію. Їздив, спілкувався, багато людей там знаю. От, так от, що я тобі скажу. Там багато сел, і в Ростовській області, у мене там просто брат живе. Я от українець, і він українець. Ну, так от сталося, він багато років туди уїхав, ще при Совєтському Союзі. Ну, корні пустив, і вже, так, да, і вже залишився, я розумію.
Вот. Так от, що я тебе скажу. Що в Ростовській області багато сел спілкуються українською мовою. Так. Що в Донецькій області, що в Луганській. Дуже багато сел, блядь, це взагалі капець там сколько. І вони спілкуються українською мовою. Так я тебе к чому? Ніхто ніколи взагалі не обращає внимання. Ну спілкуються, та нехай спілкуються. Хоча вокруг всі російськомовні. Понимаешь, это вот, я ж тебе говорю, если мы сделаем уровень жизни нормальный вот здесь, да, в стране в нашей, поверь мне, на мову меньше всего люди будут обращать внимание. Меньше всего. Это, оно, понимаешь, оно само собой потом придет. У меня ребенок сейчас вот учится в Польше, она, ну, поступила, ну, молодец. Знания есть у ребенка, значит, она молодец. Вот, учится она в Варшаве. Так вот, дитина моя, перед тем, как ехать, она дуже гарно спілкується. Я російськомовний, да? Она со мной балакает дома, вот, балакала російською мовою. Виходила она на вулицю, там спілкувалася со своими друзями на українській мові. Хотя она ще навчала англійську мову і польську мову. А зараз вона туди поїхала, а там обов'язково треба знати, ну, польську це так, як, ну, то, що це Польща, от. Також треба знати обов'язково англійську мову, от. І треба ще мову якусь навчати. Вона ще вибрала німецький язик. От тобі все. Це вже діти нового покоління. Ми це, ну, так. Ні, ну дай Бог, дай Бог, бо той же самий Зеленський, казав в одному з своїх інтерв'ю, що діти в нього спілкуються українською. Я сподіваюся, що ця трансформація відбудеться. Я не кажу, що треба всім брати, доставати сокири і лупити всіх, хто користується російською мовою. Ну, зрозумій мене правильно. А в більшій частині так і виглядає, що кажуть: да вы что? Вот даже Петя, возьмите вот этого Порошенко, вот этого вонючего гада, который, он создает конфликт между людьми. И он говорит: а что вы на мове агрессора спілкуетесь? Да что ж ты творишь, сволочь? Ты ж открой Конституцию, 10-я статья. Но... ты не имеешь права... Ти дивись, він використовує псевдологіку, тому що люди звикли звертати увагу на слова, а не на вчинки. Я про кондитера сказав би наступним чином. На словах він якби українець, но за вчинками своїми він росіянин. Ну, мається на увазі, нічим не відрізняється від тих, хто оточує Путіна, наприклад. Да? Це люди, які є олігархами, які щось захопити, віджати, когось там зачмурити, да, і все таке. Тобто, людей, бо людей треба вчити звертати увагу не на слова, а на вчинки. І якщо ці вчинки підтверджують слова людини, тоді такої людині честь та хвала, правильно? Якщо ж людина каже одне, а вчинки кажуть абсолютно про протилежне, то перед нами черговий демагог, брехун, да? Або, як то кажуть, популіст у вас, да? Сергій, я думаю, що ми з тобою знайшли порозуміння. Мені, на жаль, треба, ну, штовхати американську економіку далі. Да? От, я... поважаю твій вибір, і, до речі, я його розділяю, так що мені ще легше його поважати. Я поважаю твою позицію захисту російськомовного, скажімо так, населення України і його права розмовляти російською мовою. Но діти, я думаю, що ти погоджуєшся, на прикладі своїх власних дітей, діти повинні зробити шифт, тобто оце рух в сторону більш цивілізованих мов. Давай так будемо їх називати. Більш цивілізовані, незважаючи на багату так звану російську культуру, більш цивілізованими мовами є українська, англійська, німецька, французька. Я думаю, що ти зі мною погоджуєшся. І діти, які у нас знають декілька мов, їх вже не так легко ними маніпулювати, правильно? Їх не так легко обманути. Ми ж не хочемо, щоб наші діти ходили обманутими, як наше покоління. Наше покоління обмануте. Я готувався бути взагалі майбутнім адміралом флоту Радянського Союзу. Я вірив в свою країну, я вірив, що це вона правильна, а всі інші уроди, які на нас лізуть, да, і хочуть від нас відламати шматок. Розумієш? Я належу до обманутого покоління. Я думаю, що ти також до такого покоління належиш. Я пішов, коли в інститут,
у меня, ну, я учил история партии. Знаешь, в институтах тогда була у нас? Ну, да. Или нет? Ну, та я пішов з політеху, бо перше завдання, що мені дали, якийсь реферат там про марксизм-ленінізм писати. Я кажу, я не інженера прийшов вчитися, а не оцю маячню. Я ж говорю, історія КПСС – це був предмет. І він був не один раз в неділю. Преподавали. І я ж хочу сказати, ну як, це була така, ну, в то время система, життя така була. Ми не виноваті, ми просто в ній тоді жили. Це те ж саме, що можна було всіх от зараз вспомнить тем немцам, что они все гады и они нехорошие, потому что они жили при Гитлере. Но они же не виноваты были, что партия Гитлера выиграла, и они, им пришлось жить при ней, да, при ней. Ну так, так, вот. Гитлер отримал абсолютно демократичную перемогу, да, на всех выборах. Поэтому, ну, как всех обвинять нельзя. Мы жили просто в это время, и все, как говорится, никуда этого не денешь. А когда начинают обвинять, что ты постсоветский гражданин, это все делается, это ж манипуляция. Это манипулируют просто патріотами. Ну, а я тебе скажу. Я погоджуюсь і не погоджуюсь, тому що я дуже часто використовую цю фразу, цю сентенцію, постсовок, там, пострадянський. Ну, це по вчинкам, я кажу. Ну, якщо людини вчинки і ментальність з 82-го року не помінялися, то що я повинен казати? Якщо людина, ну, користується, ти поняв, да, поняттями, які були в 1982 році. Яке каже, Боже, як можна когось іншого обирати? От у нас є генсек, да, Порошенко. Херово, зато стабільність. Да? Ну, як таку людину не назвати совком? Мені важко її не назвати. Ну, я не те, що намагаюся когось там розділити цим. Я хочу вказати на недолік людей, які, ну, не хочуть далі розвиватися, просто дивитися ширше. Ну, я ж кажу, давайте зробимо економіку. От, коли у нас буде економіка гарніша, тоді ми вже зможемо і балакати по поводу мови і всього остального. Ну зараз буду, як говориться, ти вже сам наголосив, що треба тобі їхати, і мені вже треба. Да. Я тут приїхав. Окей. Зараз я хочу включити просто людям, які, ну, далеко знаходяться від моєго міста. Я горжусь своїм містом Запоріжжям. Я корінний запоріжанин. Вот, мои предки прожили тут в Запорожье. Вот, короче, потомок казаків. Вот, зараз я сейчас врублю вам. А ну сейчас. О, це Запорізька стіч наша. Да, дуже красиво. Да, картинка. Да, да, все видно, да. Вот, це Запорізька стіч. А оце Дніпрогежі вдалі. Угу. Який гарний город у нас, да? Ну, город у вас шикарний, тільки не зрозуміло, як Запоріжжя, да, серце козацької, якби, слави розмовляє російською мовою. Ні, ну зрозуміло чому, бо це була, це наслідки окупації, ну що можна сказати. І тому в селах люди розмовляють, бо сел поменше вивезли людей, а в міста, там же, ну, в Харкові розстріляли більшовики в 18-му році, здається, 2000 студентів та молоді. 2000 студентів та молоді розстріляли, бо боялися, що будуть другі крути. Ну, ти маєш на увазі, може крут тоді ще не сталося, але боялися, що ця молодь, яка несе оці передові, якби, європейсько-центричні настрої, повстане проти більшовиків. Їх били. Це масова була страта, це страшенний злочин. В Харкові 2000 студентів молоді більшовики били, молодих дівчат та юнаків, на жаль. Отак от робилася русифікація, отак відбувалася. Що кажеш? Тут же, що дивися, мої предки, ну, дуже були заможні, так? Да? От, ну, у діда навіть, це прадід мой. У прадіда було ти трошки, ти трошки бородою схожий на Куркуля, так. Да. Рахунки в Швейцарії до революції. От. Так от, коли комуняки прийшли, вони їх просто з їхньої хати, з дітьми, у них шестеро дітей було. От. Згребли, на повозку кинули і кажуть, їхайте, то що розстріляємо. І що вони взяли, то і... Так і поїхали. От і все, понимаєш? Я тебе к чому, що людей ламали. Поэтому, ну, тут... Ну, ясно. Как говорится, понимаешь? И здесь очень много людей заселяли.
Вот я с родителями жил в частном секторе, да, в детстве. Так вот, рядом с нами очень много жило узбеков. Хорошие люди, прекрасные. Они до сих пор, ну, уже, как говорится, их уже следующее поколение живут. Вот. Казахов много завезли сюда тогда. Вот. Того, что восстанавливали плотину, заводы разрушенные восстанавливали. Людей не хватало. Того, что, ну, на Украине, ну, да, наших людей, именно украинцев, больше всего погибло вообще во Второй мировой войне. Вот. Поэтому людей здесь не хватало, и их заселяли другими теми регионами, которые дальние были от фронта. Понимаешь? И вот, вот так вот оно разбавилось, население. И язык трошки утратил свою, вот, ну, как тебе сказать, привлекательность. Свою силу. Да. Да, привлекательность и силу. Вот. Хотя оно начинает возрождаться, это все. Но оно должно само собой. Это знаешь, как вот давайте так говорить. Возьми вот семечку, посади ее и просто ее поливай чистой водичкой. Она будет расти медленно, но она будет полезная, потому что она будет чистая. Если же мы ее начнем ускорять какими-то удобрениями, то это уже будет не чистое растение. Оно будет уже заражено этими химикатами. Вот точно так я говорю и с смолой. Люди, не торопите вы. Оно все прийде само собой. Але ти, але ти розділяєш, що потрібно рухатися в україноцентричному напрямку відносно мови? Звісно. Ну а як же? Ну моя дитина спілкується мовою, прекрасно спілкується. І я тільки радію за це. Понимаєш? Я тільки радію за це, понимаєш? Вот. Но меня уже... Ну, как тебе сказать, мне сложнее это сделать. Если бы меня вот окружали люди, да, которые спілкуются украинской мовой, я кожен день, кожного разу выхожу на улицу и дивлюся, и спілкуюся, и у меня все это получается, понимаешь? Вот. А когда я выхожу, и тут все балакают совсем по-другому, то ну як? Ну, я тебе зрозумію. Короче, Сергій, ми тобі будемо збирати гроші на квіток в Тернопільську область. Я думаю, що ти повинен поїхати туди на пару років. Це область, яка, до речі, має самі, я вважаю, самі серйозні бандерівські традиції. От, я спілкуюся з людьми з цієї області тут, в Америці, і дуже пишаюсь своїм знайомством з ними, дружбою, дуже дорожу цим. І ну, пропоную тобі, треба іноді, значить, щось в своєму житті може змінити, знаєш, нічого страшного не відбудеться. Я хотів вивчити американську мову, я злигався, якщо можна так сказати, з американкою, а що робити? Ну, або можна піти в в'язницю американську, але я вирішив перший варіант. Хоча деякі моменти я думав про другий. Добре, Сергій, на цьому жартівливому, якби, да, настрої, давай, тобі хорошого дня, всього тобі найкращого, і твоїй доньці, щоб успіхи були в навчанні, і щоб це вийшла така з цього навчального закладу, на жаль, не українського, бо поки що бачиш, як відстає в нас ця вся система навчальна, щоб вийшла глобальна українка, щоб вийшла людина, яка, ти розумієш, має ширше світогляд, ніж я, ти разом взяті, да? І не приїхала знаю, сюди. Зв'язок, щось порушився. Зараз чутно? Да, зараз чутно, да. От. Кажу, вона займається, у неї предмет, значить, міжнародна економіка. Прекрасно. Спеціальність. Да, я хочу, у мене мечта така, щоб зараз, якщо дасть Бог, пан Зеленський виграє, да, а я сподіваюся, що він виграє. Якщо почнемо ми міняти цю систему, и начнем привлекать к управлению страной молодых, умных, образованных людей, то, мне кажется, ну, вот такие ребята, которые выучатся там, в Европе, увидят, как надо правильно поднять экономику, а не воровать. Просто приди на нормальной зарплате, отработай, подними эту страну, то тебе памятник поставят при жизни. Ну вот. Так. И у меня такая ощущение, что все-таки это произойдет у нас. Вот. Я своего ребенка так и учу, говорю, ты смотри, ты поехала туда только научиться всему, увидеть, как это надо делать. А твоя родина здесь, и ты должна и обязана приехать сюда и поднять эту страну.
Ну, от так от. Я надіюсь, ну, наші добре, дітей... дай Бог, да, дай Бог, щоб саме так і сталося. І да, багато молоді повиїжджало. В мене сподівання на Зеленського в тому, я йому сказав в одному з своїх звернень, я йому сказав, пан Зеленський, через рік, через два ви побачите наслідки свого президентства не тим, що вам будуть казати ваші радники, да, а кількістю емігрантів українських, які повернуться в Україну. Я впевнений, що це такий показник буде дуже чіткий, я думаю, і об'єктивний. Ну, добре, Сергій, дякую тобі за участь, дякую тобі, що доєднався. Я знаю, що ти справжній, щирий, ти не той, який там ховається за якоюсь аватаркою, коли запрошуєш ветер, боїться вийти. Я знаю, що тобі, ну, твої думки якби обґрунтовані, ти завжди мав сміливість їх відстоювати, і я сподіваюся, що це був цікавий етер для глядачів. Окей? Добре, все, дякую. Все, давай, до побачення. Да, дякую всім.